Замість уроків вони пішли на протест. Тисячі учнів у Австралії вийшли на вулиці, вимагаючи від влади жорсткішої боротьби зі змінами клімату. Акції відбулися одночасно аж у трьох десятках австралійських міст. Вони стали першим масовим кліматичним протестом від початку пандемії. Протестувальники також розкритикували плани уряду виділити 600 мільйонів доларів на будівництво газової електростанції у штаті Новий Південний Уельс. Той проект, запевняють демонстранти, принесе більше шкоди екології, аніж користі економіці. Натомість школярі закликали владу фінансувати та інвестувати у видобуток альтернативних і відновлювальних джерел енергії.